Веселий колобок. Епізод «Подорож на поїзді». Одного разу, погожим зимовим ранком, колобок отримав телеграму. Феї запрошували його з друзями в гори. «Ух ти! На лижах покатаємося!» – зрадів колобок. «Ура!» – зраділи його друзі. «А як бути тим, хто не любить фей і не вміє кататися на лижах?» – похмуро пробурчав вовк. Але його ніхто не почув. Насправді, вовк просто боявся кататися на лижах. Але йому було так завидно, що всі виїдуть, що він вирішив перешкодити подорожі. «Так, спочатку треба купити квитки», – скомандувала сова. «Ага», – потер лапи вовк. «Квитки? Ану, піду я з'їм касира». Але в касі сиділа ведмедиця. «Та вже!» – засмутився вовк. «Тут ще невідомо, хто кого з'їсть. Ну, добре, я все одно придумаю, як перешкодити подорож». А друзі тим часом купили квитки і пішли сідати в поїзд. «З лижами в купе не можна», – сказав провідник Бобер. «Вантаж возять в багажному вагоні». Друзі подивилися на гору лиж, санок і навіть один снігокат. Вовк якраз намагався його вкрасти. «Ой, прошу вибачення, лапою зачепився!» – злякано пробурмотів злодюшка, побачивши, що його помітили. «Давайте швидше!» – захвилювалася сова. «Вантажте скоріше, а то поїзд поїде!» «Це ми без машиніста нікуди не поїдемо!» – засміялася сова. «А без пасажира запросто!» «А годувати будуть!» – раптом захвилювався заєць. «А то я морквину вдома забув!» «І я мед вдома залишив!» – хмикнув ведмідь. «Доведеться зайця з'їсти!» «Ніхто нікого не їстиме!» – важливо заявила сова. «У поїзді є вагон-ресторан! Нас всіх там погодують!» «І машиніст у них є, і погодують їх!» – пробурчав вовк. «Ну, почекайте, я вам покажу подорож!» «А хто це в помаранчевій жилетці?» – запитало раптом білченя. «Куди він пішов по шляхах?» «Це стрілочник! Він зараз переведе стрілку, щоб наш поїзд пішов по правильному шляху!» – терпляче пояснила сова. «А якщо стрілку перевести неправильно, то можна виїхати не до фей в гори, а до акул у море. Або до тигрів в зоопарк». «Ось воно!» Вовк від радості так класнув зубами, що трохи язик не прикусив. «Зараз ви у мене поїдете до фей, та ви на своїх лижах по пустелі будете кататися. Я вас до скорпіонів відправлю». Він побіг слідом за стрілочником і ледь той зробив свою роботу і пішов назад, перевів стрілку на інший шлях. «Ой, вовка немає, ми його забули!» – надривалася тим часом лисиця. «Не можна без нього їхати, це не чесно! Так йому ж прикро буде, що ми всі без нього в гості з'їздили!» – захитав вухами заєць. І навіть ведмідь зітхнув. «Мені без вовка буде нудно, треба ще раз подивитися, раптом його лижами завалило, або він не в той потяг сів, або йому квитка не дісталося». «Які ви хороші!» – засоромився вовк, почувши, як друзі переживають. «А я їхати не збирався, я боюся на лижах кататися, тому що не вмію». «Можна подумати, я вмію», – розвеселилася сова. «Та я на лижах гірше за корову катаюся, і навіть гірше бегемота. Тому я взагалі буду на санках їздити або на снігокаті». «А тебе, вовк, феї навчать», – заспокоїв колобок. «У них це запросто виходить. Чарівною паличкою по лобі стукнуть, і все. Ти великий лижник». «Ага», – підтакнув заєць. «Чарівною лижною палицею, причому всіх зараз!» І тут всі, уявивши, як добрі феї луплять гостей лижними палицями, покотилися від сміху. Ой, нареготавшись, раптом згадав вовк. «У мене є ще одна важлива справа, зачекайте!» І він миттю побіг
переводити стрілку на правильний шлях. Нарешті всі розсілися по місцях. Поїзд загудів і рушив. Він весело помчав по блискучих рейках через ліси і поля, повз переїзди, закритих смугастими шлагбаумами, повз маленькі і великі станції, через мости і темні тунелі, по засніженим горам, де добрі феї чекали своїх лісових друзів у гості.